14 червня о 19:40 до ДСНС Закарпаття повідомили з поліції про ймовірне утоплення в піщаному кар'єрі двох осіб. У селі Млігейківці Сюрсівської територіальної громади Ужгородського району під час відпочинку на воді загинули двоє хлопців 2011 та 2009 років народження. Цього трагічного дня вони утрьох пішли купатися на піщаний кар'єр. Двоє занурилися в воду, однак раптом старший почав тонути. Товариш поспішив йому на допомогу, але замість порятунку вони почали йти під воду вдвох. Третій хлопчина, який є молодшим братом одного з них, злякався та побіг по допомогу до батьків. Проте, коли на місце прибігла рідня, на місцеві мешканці, на жаль, хлопців у полі зору не було. О 19:40 з води вилучено тіло хлопчика 2011 року народження. Тіло іншого потопальника 2009 року народження вилучено працівниками експертної медичної допомоги до прибуття працівників ДСНС. Обидва неповнолітніх мешканців села Сюрти. До робіт залучаються фахівці аварійно-рятувального загону спецпризначення. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Цікавтеся, де вони перебувають, та навчайте їх основним правилам безпеки життя.